Ворог знову обстріляв Київ, пошкоджені будівлі у Святошинському та Шевченківському районах. Обстріл зазнав торговий центр, будинки приватного сектору та багатоповерхівки. Наразі пожежі ліквідовано, постраждалих не виявлено. Окрім того, зранку обстрілу зазнав Шевченківський район. На місці працюють рятувальники та медики. Наразі є загорання кількох приватних будинків та в багатоповерхівці. Четверо людей травмовані. Інформація про постраждалих та характер руйнувань уточнюється. Зберігаємо спокій, разом переможемо.